дозвольте, я представлю. До нашої ранкової студії завітав Володимир Лучний, лікар-гастроентеролог. Володимир Михайлович, доброго ранку. Отож, чи права я була, коли сказала, що міжсезоння люблять такі хвороби, як гастрит і вираз кишлунку, і чому, якщо це правда? Безперечно, на протязі століттів міняється пори року, міняється атмосферний тиск, і міняється наша імунна система. Тому люди міняють спосіб харчування, більше активні становляться. І один із чинників є, безперечно, це стресові ситуації, які приводять до того, що знижується імунітет. А вже знижений імунітет дає можливість розвиватися такому мікроорганізму, як кампілобактер пілориді, який визиває запалення слизової шлунку, повишається кислотність, і ця кислотність є основна агресія, яка веде до запалення шлунку, та подальшому, якщо її не лікувати, розвивається вирізка 12-палої кишки, а потім шлунку. Тобто це оця назва, є той гастрит, про який ми говоримо. Безперечно, так? Да. Які його перші симптоми, на що нам варто звертати увагу? Тому що ми дуже часто ходимо, не звертаємо уваги, а потім ж так виявляється, що начебто і пізно вже. От давайте, які перші такі ластівки? Перші ластівки – це, як не див, це повищений апетит, це печія, це вздуття та урчання в кишечнику, а також можуть бути закрепи. Тобто, коли людина вже має такий симптомокомплекс, то безперечно треба звернутися до лікаря. Наступне, люди, які страдають виразкою 12-палої кишки та гастритом, часто просинаються ночі від того, що в них якісь є проблеми з шлунком, і вони ночі встають, я вибачаю, що так кажу, і під'їдають. Тобто йдуть до холодильника, їдять, і знову лягають спати. Це чим викликано? Тим, що дуже сильна бажання, кислотність, і хочеться з'їсти обов'язково. Тобто людина з'їдає, кислотність йде на переробку травлення, і після цього стає краще, і людина знову засинає. Нічого собі. Так. Ну, а дивіться, печія, от ви кажете, це теж такий симптом гастриту. Є такі люди, які пожиттєво живуть з печією. От кажуть, начебто щось там з'їв солоного від того печія. Чи ні? Чи це конкретно симптом того, що у вас, що є така хвороба гастриту? Ні. Печія може розвиватися при дуже великих захворюваннях. При цукровому діабеті, герби, при грижі стравоходу. Тобто на сьогоднішній день є можливість повністю обстежитися і вияснити цю причину, для того, щоб вона не привела до виразки шлунку або 12-палої кишки. Обичне захворювання серця, стенокардія або гіпертонічна хвороба теж може провоцируватися печією. Так. Дивіться, я вчора читала інформацію про те, що у кожної другої людини обов'язково протягом життя буде гастрит. Безперечно. Це безперечно? Да. Хто більш ризикований вік? Який? От коли ми можемо вже замислитися про те, що він у нас може бути? Молодий вік. Молодий. Так, безперечно. Молодий рік. Чому? Багато стресів, багато бажань, стремлінь, ненормальне харчування, не фастфуди. Це все приводить до зниження імунітету. А вже коли знижується імунітет, вже тоді це дає збій в імунній системі, і безперечно захисна функція організму знижується, що веде до запалення. Як так? Да. Перше з нашої сторони це шлунково-кишковий тракт, але може бути запалення легень або любі другі захворювання, метаболічні, тобто ожиріння, цукровий діабет першого або другого типу. Тобто дуже взаємопов'язано. Да, ну, ключовим фактором рахується стрес і зниження імунітету. Не дарма кажуть, що всі хвороби від стресу, правильно? Як лікувати? Взагалі лікується чи ні? І скільки часу потребує?
для того, щоб лікувати, треба вийти з будника, треба вияснити, на якій стадії у нас запалення шлунка або 12-ї пазової кишки. І є якісь другі коморбідні захворювання у людини, тобто можлива вирізка та цукровий діабет, жовчокостна хвороба. Від цього залежить лікування, етапи лікування. А чи завжди гастрит переходить у виразку шлунку, чи ні? Чи якщо може лікувати або поміняти харчування, він може повиситься імунітет, захисна функція організму спрацює, може не бути виразки, але може хворіти довгохронічним гастритом. Тобто ми можемо його, я так розумію, трішечки присипити, а потім, якщо знов якийсь стрес, імунітет, він знов дає про себе. Безперечно. Тому від вас поради, як відтягнути момент того, коли нам гастроентеролог напише, що у нас гастрит. Харчування, як правильно харчуватися. Тим більше, що зараз піст. Зараз дуже багато людей посіли на нього, не харчуються. От ваші поради з цього приводу. Ключову роль в захисті організму виявляється за счет роботи кишечника. Тобто вся імунна система, 80%, залежить від правильної роботи кишечника. Якщо людина харчується здоровою їжею, збалансованою, де мало швидких вуглеводнів, а є дуже багато їжі рослинного походження, якраз насичені жирні кислоти, тобто олія первого віджиму, сиродавлена, вона сама корисна, що способствує нормальній роботі жовчного міхура, підшлункової залози та кишківника. Дещо про народні методи, от кажуть, там, якщо відчуваєш, що в тебе пече кислотність, випив яйце, випив там ложку олії, і ти вже як огурчик ідеш працювати. Прокоментуйте це. Ну, олію ні, але яйце, да, білок, м'ясо, швидше йде зв'язання кислотності шлунка, і печія, і болевий синдром значно зменшується від здорового харчування. І ще дописи наших глядачів про те, що, от, зокрема, пили каву, відчували симптоми гастриту, перестали пити каву, все стало в нормі. Безперечно, може, кофеїн стимулює. Да, да. Тобто поменше у цього всього, так? Ну, розумієте, як? Хоча ми, зараз ми ніхто ж не відмовиться. Ми неправильно п'ємо каву. Ми п'ємо каву на ще. А треба пити каву після того, як ви щось поснідали корисне. Тобто на сьогоднішній день корисне, на сніданок, безперечно, це каша. В чергу це каша груба, тобто гречка, перловка, кукурузна, але не вівсяна. Не вівсяна. Да, тому що вівсяна не затримується в шлунку. От ви зараз розруйнували повністю цей стереотип. Ну, бачите, наука швидко міняється, так? Стрімко нові технології. І ми бачимо зі зміною, у нас дуже швидко, на протязі 10 років, декілька разів помінялась етіологія і патогенез розвиття шлунково-кишкових захворювань. Тому треба знати, як правильно харчуватися, як лікуватися, для того, щоб бути здоровим, тому що здоров'я – це саме головний капітал, який є в людини. Абсолютно. Профілактично оглянутись, дізнатися, чи є в тебе гастрит, чи немає, можна? Безперечно. Як часто відвідувати варту гастроентеролога? Ну, гастроентеролог ні, я сімейний лікар. Ну, сімейного, да, так. Надо йти до сімейного лікаря, є перечень необхідних тестів, які людина повинна здати на дослідження. Це не обов'язково зразу ендоскопія. От я це до чого питаю, да, тому що пишуть, що всі бояться ковтати оцю ендоскопію, да, цей товстий дріт. Зараз є современні методи, тобто обичний аналіз крові, який показує, є у нас інфекція кампілобактер пілориді чи ні в організмі, це кров з вени. Потім є дихальні тести, яка людина видихає воздух, і спеціальна комп'ютерна програма розшифровує, є дихальні вози. Да. От, а потім вже є кислотність, вже це інвазивні методи, тобто ендоскопія, а рентген вже йде на другому місці після ендоскопії. Я зрозуміла. Володимир Михайлович, дякую вам. Отож, висновок нашої розмови, що менше стресу, ну, звичайно, це важко. Більше здорового харчування. Більше здорового харчування. Більше
емоцій здорових, нормальних, тоді людина себе буде почувати гарно. І ще одне, буквально на останок запитання. Якщо кажуть не їсти після шести, щоб схуднути, але дуже хочеться, варто це робити чи ні? Безперечно. Варто їсти. Так. Але є колораж. І, да, ви повинні, якщо ви знаєте, що вам треба скинути, ви повинні свій калораж на протязі дня збалансувати так, щоб все висококалорійне ви з'їли до часу до двох дня, а все низькокалорійне і рослинного походження ви повинні їсти в другій половині дня. Зрозуміло. Лаконічно, чітко дякую вам. Володимир Лучний, лікар-гастроентеролог, був у нас в гостях. Отож, бережіть себе, будьте здоровими і харчуйтеся правильно не лише вдома, а в закладах швидкого харчування.